Навчально-розважальному центрі «Аеромол» відбулося свято для бориспільських родин. 6 червня на найменших чекала розважальна програма за участю героїв мультфільмів та призами від партнерів заходу. Також малечу потішила можливість помалювати крейдами на асфальті. Один з організаторів заходу, Ігор Січкар, розповів, що з аеромолом співпраця налагоджена. Торговельний центр сприяє проведенню свят, надаючи для цього приміщення, призи та інші необхідні умови. Недавно у нас було свято День захисту дітей. Час пройшов, вирішили сьогодні зробити День сім'ї такий собі. Сьогодні тут відбуватиметься танцювальне свято, запрошені колективи такі як «Лідер Данс», «Мій Реборн План». Учні цих колективів проведуться змагання, проведуться майстер-класи, виступи показові. А так, взагалі, це культурно-розважальне таке свято для батьків, для дітей, для просто прохожих, які в вихідні прогулюються аеромолом. Радували гости сімейного дня в аеромолі вокалісти, танцюристи, моделі та аніматори. Під музичним супроводом молодого діджея. Діджей Ліквід, ось він тут. Також для гостей заходу провели майстер-класи та інтерактиви з призами. Бориспільські родини могли не лише відпочити, а й ознайомитися з творчістю талановитих дітей міста та приєднатися до них. Червня в торговельно-розважальному центрі «Аеромол» панувала гарна сімейна атмосфера, яку забезпечили організатори, учасники та гості заходу. Лія Бокова, Максим Клопотов, новини телеканал «Бориспіль».